Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про найцікавіші події останнього тижня. Які податки діятимуть у вишневому? Альтернатива блакитному паливу. Дві сторони однієї медалі. Вже вдруге за місяць депутатський корпус Вишневої міської ради збирається на позачергову сесію, аби розглянути нововведення міського бюджету. На початку засідання слово взяв депутат Києво-Святошинської районної ради Юрій Гелботівський. Посадовець закликав присутніх долучитися до волонтерської допомоги військовим. Києво-Святошинському районі вже 10 місяців працює фонд благодійного народного армії «Єдині». І на сьогоднішній день, з вересня місяця, ми змінили трошки формат роботи нашого фонду. Ми об'єднали всіх волонтерів в Києво-Святошинському районі. На Янбарні, 5 годин вечора, ми кожен вівторок збираємося там. У Вишневому нарешті закінчився енергоаудит, який виконувала польська компанія «Техімпекс». Директор підприємства Крістофер Слідзінський доповів про результати. У вас є 152 здання на всіх вулицях. Ціна, як ми посчитали, 46 мільйонів євро. То огромна сума. І я знаю, що є шанс, щоб наш банк мог війти в цю сферу і фінансувати ваші проєкти термомодернізації. Я думаю, 80 або 85% стоїмості. Я думаю, що ми будемо це робити на протяжении 3 років. Ми плануємо починати ще в цьому році. За попередніми оцінками польських колег, можна буде зекономити близько 60% природного газу, не втрачаючи при цьому тепло у приміщеннях. Згодом присутні перейшли до розгляду основних питань порядку денного. Відповідно до нового податкового кодексу, з міських бюджетів були вилучені надходження, які формували їх. Натомість надали можливість збирати акцизний податок з тютюнових, алкогольних та паливомастильних виробів. Законодавчою базою передбачена можливість регулювати податки, в тому числі і на нерухомість. Міським головою запропоновано збільшити базове оподаткування податком на нерухоме майно, граничний розмір базового оподаткування, 60 квадратних метрів передбачено законотворцем для квартир і 120 квадратних метрів для жилих будинків. Льва Валерійовича було запропоновано збільшити цей граничний розмір, рахувати не з 60 квадратних метрів для квартир, а з 80 квадратних метрів, а для житлових будинків відповідно з 150. Необхідність підняття граничних рівнів міський голова Ілля Діков пояснив тим, що житлова площа квартир та приватних будинків може перевищувати задані показники. Проте там проживають люди без великих прибутків і рахують кожну копійку. Зокрема, у житлових масивах, схожих на будівлі заводу «Артем», живуть переважно пенсіонери, які отримували квартири багато років тому. Приміром, у нових житлових масивах квартири купуються. Площа трикімнатної квартири може перевищувати 100 квадратних метрів. Ставку земельного податку було залишено на рівні 1% для житлових будинків і 0,5% для споруд, які знаходяться на земельній ділянці. Варто зазначити, що оподаткування фізичних осіб вступає в силу з 2016 року. Затвердження положень та ставок місцевих податків на території Вишневого зумовило тривале обговорення. Депутатський корпус розглянув кожен податок окремо. В результаті всі положення були прийняті. Працівники Вишневої міської ради та небайдужі вишнівчани намагаються всіляко допомогти військовослужбовцям, які перебувають чи повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Благодійна робота розпочалася ще навесні, коли солдат відправляли на фронт майже без обмундирування, озброєння та засобів захисту, таких як каски і бронежилети. Тоді головною метою було забезпечення українських військових хоча б цими речами. Незважаючи на сподівання громадян, бойові дії тривають до сьогодні. Армія виявилася не готовою до зими. Бійці, які поверталися додому, розповідали, в яких умовах доводиться тримати оборону. Ми розуміли, що форма, яка у них присутствує, вона літнього типу, і їх треба забезпечувати вже зимнім комплектом снаряження. Відтепер виконком міської ради намагається забезпечити вишнівських військових куртками натовського зразка, які утримують тепло, термобілизною, зимовими берцями, а також транспортом. З допомогою міського голови нами було приобретено мікроавтобус-транспортер Т-4, який був передан теж в зону АТО,
чтобы бойцы могли свои оперативные какие-то вопросы на нем решать. Перед Новим роком на схід були відправлені подарунки, аби хоч якось створити атмосферу свята. Допомога не припиняється ні на день. Щойно з'являється можливість, працівники виконкому за власні кошти купують тепловізори, тактичні окуляри та ліхтарі, а також одяг і медикаменти. Зазвичай представники міської ради регулярно спілкуються з військовими та дізнаються, що їм необхідно, і терміново висилають. Допомога доходить максимально оперативно, тобто ми зв'язуємося або через волонтерів, або так як до последних событий более-менее ситуация была спокойнее и работали средства связи с помощью новой почты. То есть мы пересылали это буквально, если мы сегодня готовили посылку, уже на следующий или через день боец непосредственно получал то, что он заказывал. Всім бійцям обов'язково надаються аптечки з препаратами екстреної допомоги, кровоспинними та знеболюючими. Якщо до Вишневого повертаються поранені військові, керівництво міста клопоче перед аптеками та медичними установами, аби надати їм можливість безкоштовно лікуватися. Також є домовленість з головним лікарем Вишнівської міської лікарні на безоплатне обстеження та допомогу. Елементарні такі речі, якщо треба там прокапатися або там давление как-то восстановить, вы сами понимаете, то есть после всех этих передряг, в которых они находились, у многих есть и вопросы и по кардіо. Також виконком морально та матеріально підтримує родини військовослужбовців. У зоні АТО вже загинуло двоє вишнівчан та один з них безвісти. Влітку був перший загиблий – офіцер Сковородін. Його родина залишилася без близької людини і годувальника. З огляду на це була виділена матеріальна допомога та кошти на встановлення пам'ятника. Особисто від себе Дмитро Василець перерахував на користь родини вбитого героя частину власної зарплати. Окрім того, влада міста допомагає вирішити нагальні питання тих вишнівчан, які наразі перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Іноді сталкуємося з такими даже проблемами, то есть у нас уходит боец, а в семье в связи с тяжелым финансовым состоянием уже длительное время не оплачены коммунальные услуги. Ну, тоже взваливаем, так сказать, на себя и пытаемся решить эту проблему. Аби допомогти родині розрахуватися з боргами, міський голова Ілля Діко відмовився від своєї річної матеріальної допомоги. Якщо у бійців виникають проблеми з відновленням документів, міська влада також сприяє їм у цьому. Часто трапляється так, що під час проведення тактичних операцій паспорт, військовий квиток та інші важливі документи можуть згоріти. Працівники виконкому допомагають у пошуку зниклих людей. Нещодавно на одному з офіційних сайтів з'явилася інформація, що вишнівчанин, який офіційно не був мобілізований міським військоматом, загинув у зоні АТО. З рідних у нього залишилася лише сестра. Нам поступила інформація від багатьох його друзів, знайомих, і ми зараз її перепровіряємо, що на сайті ДНР були опубліковані матеріали багатьох військовослужбовців про те, що вони погибли і виставлені на этом сайте їхні документи. Наразі до пошуку Владислава Козаченка залучені місцеві ЗМІ, поліція та Служба безпеки України. А у міських ліфтах розміщені оголошення. Ми зв'язались з цим інтернет-ресурсом ДНР з просьбою дати інформацію о погибшем, как погиб, что с телом, и можем ли мы быть уверены в достоверности этой информации. На что нам этот ресурс через сутки прислал ответ, что они могут дать какую-либо информацию, но после официального письма родственников, при условии, что мы отошлем им подтверждающие документы о родстве, і залишити контактний номер телефону родственника. У виконкомі припускають, що це може бути спроба шантажувати родичів чи вимагати з них кошти. Якщо у когось є інформація про Козаченка Владислава, 1982 року народження, просимо звернутися до Вишневої міської ради чи редакції газети «Наше місто». Ні для кого не секрет, що наразі в Україні дефіцит природного газу. Незважаючи на домовленість між Росією та Україною, постачання блакитного палива може припинитися у будь-яку хвилину. Отже, необхідно шукати енергозберігаючі технології та альтернативні шляхи опалення приміщень.
Наразі на території комунального підприємства «Вишнівськ теплоенерго» ведуться роботи з будівництва додаткового котла, на базі якого котельня зможе працювати на твердому паливі, а саме на деревині, не використовуючи природний газ. Роботу у даному напрямі міські комунальники почали ще влітку 2014 року. Відомо, що ліміти на газ надаються подекадно, тобто кожні 10 днів. Якщо на період опалювального сезону місто ще буде отримувати блакитне паливо від держави, то влітку гаряче постачання з огляду на дефіцит газу може потрапити під загрозу. Гаряча вода – це такий бренд міста Вишнєва, і ми зобов'язані людям поставляти гарячу воду. Розумію, що літом можливі проблеми, тому ми одразу розглядали різні варіанти переобезпечення міста гарячою водою і прийшли до виводу, що потрібно шукати енергозаміщаючі технології, тим більше, дійсно, газ треба економити. Після проведення тендерного конкурсу розпочалося будівництво додаткового котла, який працюватиме на щепі. За прогнозами експертів, він зможе забезпечити містян гарячою водою у літній період. Мова не йде про окремий котел, а мова йде про цілий комплекс. Чому про цілий комплекс? Якщо ми подивимося сюди, то, як бачите, йде будівництво, вон, от це все, це частина комплексу, яка називається підготовка топлива, палива. А що таке паливо? Це буде щепа. Для цього на території підприємства облаштують склад деревини. В цеху будуть встановлені щепорізи. Далі матеріал подаватиметься безпосередньо у котел. Вишневе завжди йшло в ногу з часом. Керівники міста намагалися якомога швидше впроваджувати новітні технології. Зараз саме час альтернативного способу опалення. Проте обслуговування нового комплексу вимагає обережності та відповідальності. Аби не допустити шкідливих викидів в атмосферу і забруднення навколишнього середовища, будуть побудовані газоочисні споруди. Якщо в нас газ горить, то проблем немає. Немає проблеми золи. І нема проблеми сажі. А якщо ми будемо спалювати щепу, ми повинні побудувати газоочисні споруди, які б улавлювали цю сажу і цю золу. Таким чином у димову трубу будуть іти вже очищені продукти згорання. Всередині котельні також ведеться будівництво. Існуючий котел необхідно переробити під щепу. В першу чергу буде збудований так званий притопок, в якому деревина буде підготовлюватися до спалення та, власне, згорати. Робота ведеться досить активно. Адже чим раніше будівництво буде завершено, тим швидше Вишнєве зможе економити газ. Головна його ціль – це обезпечити город від капризів постачальників газу і все-таки зробити так, щоб город і літом був з гарячою водою. Це головна ціль. Ну і заодно рішаються програми енергоефективності, енергозбереження, внедрення заміщаючих технологій. Відповідно до прогнозів Міністерства палива та енергетики, газу, який є у підземних резервах, вистачить лише до квітня, за умови, що на вулиці триматиметься відносно теплий температурний режим. Якщо газ і буде надходити до України, він буде накопичуватися для наступного опалювального сезону. Тому розраховувати, що держава витрачатиме надзвичайно цінне блакитне паливо на гаряче водопостачання влітку, не варто. Комунальники сподіваються, що запуск нової котельні відбудеться вдало. Її будівництво завершено вже майже на 70%. За 2 тижні планується закінчити роботи на вулиці та поступово перейти до внутрішнього обладнання. Введення котла в експлуатацію планують на середину лютого. За календарем січень, а на вулиці майже немає снігу. Попри прогнози, зима цьогоріч видалася теплою і досить понурою. За 2 місяці місто окутувалося невеличкою сніжною ковдрою лише двічі. Та ось минулого тижня Вишневе нарешті побачило снігопад. Для дітей це справжня радість. Щойно казкових сніжинок назбиралося достатньо, малеча одразу почала ліпити сніговиків та щиро радіти. А от у комунальників навпаки роботи побільшали. Двірники з 6-ї години ранку розчищали прибудинкові території. Ну, всі наші служби були готові. Сьогодні буквально з 4 утра вже вся техніка виїхала на роботу. Ми постарались прочистити місця проходу людей к транспорту, к соціальним об'єктам, в першу чергу, школи, садики, больниці. Додає, труднощів температура, яка коливається у межах від -3 до +2. За таких умов сніг вдень розтає, а вночі тала вода замерзає, що призводить до ожеледиці. На цей випадок у комунальників ще є необхідні піщано-соляні суміші, якими вони посипатимуть дороги. Хоча проблеми серйозні у нас з піском, особливо з солью. Пісок не соль, оскільки соль зараз проблемна достати і купити в великих кількостях. Ну, у нас ще запас є. І на сьогодні, я думаю, що ми цю проблему повністю
взяли под контроль, город прочищен, розчищен, і транспорт може їздити, і люди можуть ходити достатньо комфортно. Навіть працівники «Укрзалізниці» не засмутили містян. Двірники першого ж дня почали розчищати платформи та мости від снігу. Щоправда, до виконкому надійшло декілька скарг на незадовільну якість прибирання привокзальної території. Варто зазначити, що за цю ділянку міста відповідають працівники Південно-Західної залізниці, тому й прибирати повинні вони. Вже декілька місяців мешканці будинку 1А на вулиці Балукова не за власним бажанням змушені займатися спортом. В під'їзді не працює ліфт, тому всі жителі 9-поверхівки повинні користуватися сходами. Ще наприкінці 2014 року Вишневою міською радою були виділені кошти на заміну підйомника. Проте вони ще й досі не перераховані Києво-Святошинським управлінням Державного казначейства України. Ймовірно, це пов'язано з економічними проблемами, оскільки бюджети всіх рівнів вже прийняті. Казначейство не пропускає ці кошти, затягує проплату. Сума десь близько 400 тисяч мерія виділила в грудні прошлого року. Ремонтом ліфту займається підрядна організація «Отіс», яка вимагає 100% передплату. Таким чином, недосконала бюрократична система негативно впливає на пересічних громадян. Приміром, на Балакова 1А 175 квартир, в яких живуть як мами з маленькими дітьми, так і люди похилого віку. Всі вони змушені страждати. Дане питання було винесено на нараду керівників комунальних підприємств з мером міста Іллею Діковим. Міський голова дав завдання якнайшвидше вирішити існуючу проблему. Сподіваємося, що найближчим часом спільними зусиллями громади і комунальників буде знайдено вирішення проблеми. Цивілізовані громадяни звикли, що у них є певні законні права та обов'язки. Але інколи трапляється так, що людей лишають прав, залишаючи лише низку зобов'язань і рахунків. Саме така проблема спіткала мешканців гуртожитку номер 2 на вулиці Червоноармійській. Декілька років тому підприємство «Агропромбудіндустрія» передало гуртожитки у власність товариства з обмеженою відповідальністю «Черемшина-2012», оформивши їх як нежитлові приміщення. В той час багато мешканців комунальних гуртожитків міста приватизували свої кімнати. Мешканці гуртожитку з назвою «Черемшина-2012» були позбавлені такої можливості. Обурені вишнівчани почали оббивати пороги державних установ у надії знайти справедливість. 14 березня 2014 року прокуратура Києво-Святошинського району за зверненням мешканців гуртожитку порушила кримінальну справу відносно посадових осіб ТОВ «Черемшина-2012» та КЖКП «Агропромбудіндустрія». На даний час вона розслідується і знаходиться вже у прокуратурі області в зв'язку з великою її тяжкістю. З кожним днем конфлікт загострюється. Підприємство встановило тарифи на обслуговування приміщень, вартість яких незрозуміла для проживаючих, і вони не мають впевненості, що ці тарифи є економічно виваженими. Разом з тим, власники примушували жителів підписувати вкрай невигідні договори на проживання вже від імені Черемшини, при цьому не виконуючи жодного, навіть косметичного ремонту. Про це свідчить зовнішній вигляд приміщень загального користування. Обурені мешканці відмовилися платити непомірно високу ціну за такі незадовільні умови життя. На сьогоднішній день Черемшина виставляє нам рахунки по 500 гривень з койко-місця. Наприклад, у нас блочна система, вона складається з двох великих кімнат та двох маленьких. Тобто дві трьошки, дві двушечки. То, відповідно, велика кімната повинна сплачувати 1500 гривень. Із них комунальних, за попередніми підрахунками, це становить 300-400 гривень. А ми повинні платити 1500. У зв'язку з цим 18 грудня до деяких сімей, особливо з активу гуртожитку, було застосовано відключення електроенергії. Зокрема, до житлових блоків кімнат з 217 по 220 і з 521 по 524. А вже з 15 січня зранку було перекрито водопостачання. Такими протиправними діями керівництво Черемшини порушує права всіх мешканців та змушує пристати на їхні умови. З проханням владнати ситуацію жителі звернулися до міського голови Іллі Дікова. Мер зібрав спеціальну нараду з цього приводу, аби чітко визначитися з правовим підґрунтям дій як активістів, так і адміністрації гуртожитку. В законі 9-го року сказано чітко, що всі відомственні общежитія повинні бути передані на баланс територіальних громад, для того, щоб впоследствии жителі могли реалізовувати свої права, і в першу чергу право на приватизацію кімнат в общежитіях. Головна проблема цього гуртожитку в тому, що наразі люди живуть фактично у приватному гуртожитку, де їхні права без вагань можуть бути порушені. Наразі завдяки підтримки міського виконкому та мера Вишневого
комунікації відновлені. Але потрібно зазначити, і на цьому особливо наголосив Ілля Діков, що оплата комунальних платежів є обов'язковою. Разом з протестами щодо вартості обслуговування будівлі, мешканці не сплачують і за загальні платежі, холодне та гаряче водопостачання і опалення. Всі дії учасників конфлікту мають проводитися виключно у правовому полі і на підставі законних рішень. Міський голова вкотре підкреслив, що найбільш прийнятною формою діалогу сторін має бути повага до прав та обов'язків і спільне рішення проблеми. На жаль, дізнатися думку керівників Черемшина 2012 нам не вдалося, оскільки телефони не відповідали. Перед Новим роком ми повідомляли про декілька випадків навмисного псування коліс міських автомобілів. Тоді від хуліганів постраждало 3 автівки. Двоє власників звернулися до одного з місцевих шиномонтажів. Історія триває. На тому ж місці, біля житлового комплексу «Акварелі», невідомі прокололи шини легкового автомобіля. Про це розповів потерпілий власник автівки Олександр Сопиго. З 13 на 14 число прийшов маленький казус, так сказати, інцидент. Утром вийшли на вулицю і виявилось, що колесо – одно пробита машина. Тобто машина нікому не мішала абсолютно, ніхто не касався, тобто на проїжджій часті не стояла, возле фури вона не була. Автомобіль був припаркований біля в'їзду на територію житлового комплексу. Можна сказати, біля вікон будинку. Зазвичай саме там залишають свої автівки мешканці та працівники акварелей. Ну, спочатку думав, що може бути я щось поймав, куди ось взяв. Ну, ні, то есть, бокові два прокола і шило, то есть, рядом друг от друга. То есть, зачем, почему і як, непонятно. Ну, обідно. Як припускає чоловік, інцидент стався після 12-ї години ночі. Адже приблизно у цей час він виходив у магазин і з машиною було все гаразд. Через декілька днів на тому ж самому місці були проколоті дві шини автомобіля Volkswagen. До правоохоронців потерпілі не зверталися. Олександр відвіз свою автівку до шиномонтажа та замінив зіпсоване колесо. Я просто поміняв колеса. Тобто, кому обращатися, куди обращатися. Тобто, я думав, що в принципі там камери відеонаблюдення є. Тобто, обійшов, поспрашував охрану, тобто, к сожалению, там нічого не було. Якщо б, знаєте, от, знав, що, припустимо, бус послідує, да, можна було поставити камеру, тобто, навіть з балкона, і це все діло зняти. Відтепер чоловік уважніше вибирає місце, де залишати автомобіль. Адже добре розуміє, що це незвичайне хуліганство. Хтось навмисне псує шини саме поблизу фори та акварелей. Це не єдині випадки порушення закону. За словами мешканців, у дворі житлових будинків по вулиці Київській невідомі особи вночі зливають бензин з автомобілів. Депутат – це людина, яка власною діяльністю відображає інтереси та погляди своїх виборців. Представник громади повинен бути чесним, порядним та відповідальним. Сьогодні ви дізнаєтеся про діяльність депутата Вишневої міської ради Оксани Олексієнко. Я депутат уже другого скликання. Це вже 9 років. Ого, так швидко проминув час. Начебто це все було вчора, але оскільки таке бурхливе життя, і кожного дня щось нове, то, звичайно, час проходить дуже швидко, але зараз так оглядаючись, 9 років – це, звичайно, вже про щось говорить, 9-й рік. За час її депутатства на дільниці склалися певні традиції, однією з яких є ремонт дитячого майданчика на Червоноармійській Південній. Він вже досить старий, тому постійно ведуться розмови про його знесення. Але кожного разу мешканці відстоюють майданчик. Після зими ремонтуємо дитячий майданчик. На моєму дворі, Червоноармійська 2, Південна 3, є уже старий майданчик, але його кожного разу після зими він рушиться і завжди думають його чи розвалити, чи залишити. Але кожного разу батьки і діти стають на його захист, ми дружно разом з Жеком виходимо на ремонт. І це треба дивитися особливо в свято, коли діти, батьки, бабусі з кісточками, з фарбами фарбують цей майданчик, підкапують дерева. Оце в нас є таке особливе свято. І після роботи ми обов'язково ласуємо розвиток всі разом. Оксана Олексієнко є ініціатором суботників. Вона шукає фарбу, спонсорів, звертається до працівників ЖЕДу. Благоустрій своєї прибудинкової території власними руками – вже своєрідна традиція. У зв'язку з тим, що люди не прибирають за своїми собаками, це стало потребою номер один для міста. Цьогоріч на Південному бульварі прийшов не зовсім звичайний суботник. Ми взяли такі гарні відеречка, взяли рукавички, грабельки дитячі. Звичайно, діткам ми давали, щоб вони збирали сміття. Вони допомагали дуже, вони зібрались не тільки по масиву, ми поділили, там було надзвичайно гарне свято, поділили дітей на команди, поприходило дуже багато дітей, поділили їх на команди, ми кожен мали свої галстучки, які знали, що їм прибирати. І був конкурс, хто більше збере сміття.
Але була проблема, місто в нас дуже чисте. Наші працюють гарно, і одна дитина прибігає, каже, там скільки сміття, каже, та Крюковщина, каже, тихо, зато ми верш, перші, ми виграємо. Аби підтримати наведену чистоту, жінка звернулася до вишневого мецената Олександра Самойленка. І були поставлені урни для відходів домашніх улюбленців. Взагалі, вона вважає, що це велика проблема не тільки для Вишневого, а й для всього суспільства. Адже потрібно прибирати за своїми чотирилапими друзями, аби відповідати європейському рівню. Ще однією традицією стало проведення свят, зокрема Нового року. Запрошується Дід Мороз, шукаються подарунки для дітей та пенсіонерів. У Піонерському кварталі за ініціативи Оксани Олексієнко завжди ставили ялинку. Ми двором виходимо, її красиво наряджаємо, виходять і маленькі, і великі. Цей раз вийшли пенсіонери і так гарно дуже окрасили самі ялинку, ну надзвичайно було приємно. Але оскільки я поставила в останні дні, а вже діла звички, то мені вже пішли дзвінки, а що не буде в цьому році ялинки, а що в нас свята не буде, а що якраз війна, то не буде свята. Депутат робить все, аби ті питання, які їй під силу, вирішувалися. Наприклад, цьогоріч був зроблений ремонт у будинку номер 2 по вулиці Червоноармійській. Для цього жителі зібрали гроші на будівельні матеріали. А Оксана Олексієнко, в свою чергу, звернулася до ЖЕДу. І працівники оновили вхідну групу під'їздів цього будинку. Постаралася зробити 4 лавочки за цей час, гарненькі, тому що в нас гарний великий двір, і в нас вже є нові майданчики, і мами, коли виходять з дітками, то красиві лавочки теж постаралися, і зараз вони в нас вже стоять гарно. Гарні, красиві, на двір можна вийти і затишно відпочити. Не менш важлива для Оксани Олексієнко громадська діяльність, яка розпочалася 11 років тому з дитячої організації «Капітошка». Раз на місяць тут проводяться заходи, де діти не лише глядачі, а й учасники дійства. Хоча жінка вже не є головою організації, все ж продовжує допомагати у проведенні різноманітних свят. Наприклад, цьогоріч вона планує провести семінар-практикум для громадських діячів з усієї України. А також з її легкої руки капітошки почали з'являтися по всій Україні. Зараз їх налічується більше 10. Вони виконують домашнє завдання. Основне домашнє завдання – це слухатись маму, не дивитися телевізор, дивитися уроки, прибирати. Вони виконують, батьки підписують, і за це вони отримують капітони, які потім можуть поміняти на гроші. Ну, звичайно, гарні такі дозвілєві, які заходи, які ми показуємо, або вистави, або запрошуємо артистів, або цирк, і стараємося знаходити їм подаруночки. Сім'ї, діти, жінки та соціально незахищені верстви населення. Ось основний напрямок її депутатської діяльності. Оксана Олексієнко зініціювала створення центру розвитку для дітей, де малечу виховують за християнськими принципами. Поважай дорослих, будь чемним, добрим людяним. Також за її ініціативи з'явився жіночий клуб «Все в твоїх руках». Війна на Донбасі сколихнула всю країну. Вишневе не є виключенням. Адже коли розпочався збройний конфлікт, до міста почали приїжджати переселенці. Їх проблеми не могли не хвилювати владу Вишневого. Тож її представники допомагали чим могли. Оксана Олексієнко – одна з них. Щойно музикант бере до рук інструмент, він оживає. Музика л'ється, наче струмок. Вишнівська міська школа мистецтв – яскраве підтвердження духовності нашого міста. Здається, що тут зі звуків побудовані стіни, вікна, двері. Скрізь тут відчувається аромат деревини і нотних зошитів. Саме тут 10 років тому з'явився ансамбль «Зіронька», і на музичному олімпі спалахнули зорі. Создано для того, щоб діти, які, можливо, не мають потенціальної природи як солісти, от такої огромної вокальної природи, все-таки отримали навик музицирування совместного, виступлення, тому що виступлення для зрителів – це завжди акт дарення. Это, а для того, чтобы подарить, нужно что-то иметь и что-то хорошо сделать. До того ж, педагог вважає, що колективна діяльність відкриває великі можливості для виконавців. Можна співати в декілька голосів, збагачувати спів різними барвами. Вокально-хореографічні композиції додають яскравості їх виступам. Постановками танцювальних номерів для колективу займається вишнівський хореограф Світлана Купрієнко, яка також є керівником танцювального колективу Show Dance Club. Веде «Зіронька» і активну концертну діяльність. Ми ведемо просто еще концертную деятельность. Два раза мы выступали для деток-беженцев. Мы ездили в Пущу-Водицу, там вывозили деток из зоны АТО на оздоровление и вот давали целый концерт. Мы ездили в Боярский, Чернобыльский центр, тоже детки для деток-переселенцев давали целую концертную программу.
Нас приглашає таке мероприятие «Автосвіт». За час існування вокального ансамблю є в них і певні здобутки. Колектив має статус зразкового, багато нагород, а за останні півроку здобув перемогу у міжнародному телевізійному проєкті «Моя Україна» та всеукраїнському фестивалі дитячої пісні «Соняшник». Нещодавно їм пощастило побувати в Трускавці. На всеукраїнському фестивалі «Об'єднаємо дитячу країну». З цієї поїздки вони також повернулися з перемогою. Вокальний колектив та солісти Ганна Микитенко, Дарина Джаші, Ганна Кавалішина та Анастасія Міхеєва отримали перші місця. Фестиваль «Об'єднаємо дитячу країну» багатожанровий. В ньому брали участь танцювальні, інструментальні та вокальні колективи. У програмі було представлено 30 номерів. Я коли побачила це кількість номерів, я, ну, відкровенно говоря, думала, що це буде невиносимо довго, невиносимо тяжело, тому що це дуже багато. Концерт был, фестиваль был открытый, был полный зал народа, жителей Трускавца. А обычных людей их не обманешь. Если это хорошо, если это хорошо, если это плохо, это плохо. Так вот, концерт прошел просто на одном дыхании. На одному диханні. Всі кричали «Браво!», це було, ну, просто от блістяще. На думку Ірини Гончарової, у таких поїздках існує дві сторони. З одного боку – багато хвилювань, клопотів, з іншого – з радістю від виступів нічого не може зрівнятися. До того ж, під час таких поїздок з'являються перші дружні стосунки, згуртовується колектив, діти стають одним цілим. Коли ж керівник ансамблю аналізує виступи своїх вихованців, в її уяві з'являється така картина. Коли почала виступати молодша група, вдруг почала щось там трещать, тарахтеть, вот эта вот аппаратура, гудеть. И ни один ребенок не остановился, все, не моргнув глазом, допели как положено, с улыбкой, с настроением, пока там судорожно звукооператор, ну вот, допустим, там что-то там такое свое делал. Якості бійців проявилися ще в одному випадку. Колектив «Зіронька» повинен був виходити через декілька номерів. Але щось пішло не за планом, і ансамбль поспіхом виштовхнули на сцену. За словами Ірини Гончарової, незважаючи на це, діти виступили прекрасно, що говорить про їх професійні якості, гарну командну роботу та гідну підготовку. Коли ми виїжджаємо за рамки нашого навіть міста, виявляються дуже багато моменти. Слабі сторони, сильні сторони, ми преодолеваємо труднощі. Ми себе сравнюємо не тільки з тими колективами, яких ми вже тут знаємо досконально, але там приїжджають дуже сильні. И ты можешь, ну, уже как бы понять, оценить и ты, и дети, и свой уровень, и свою выносливость, скажем, в этом выступлении. Постійні репетиції, екскурсії, виступи. Тиждень у Трускавці промайнув як одна мить. Такі мандрівки Україну творчості, на думку керівника ансамблю, це також перевірка на людський фактор. Творчі мандри колективу продовжуються. З'являються нові вершини, будуть нові поїздки та перемоги.